boy. Proud to present. Привіт, український Ютуб. Дивимося далі. Я ж вам, можна напоную? Давай. Привіт, український Ютуб. Дивимося далі різні відео. У нас на черзі нова реакція. Реакція на що? Бо я з Тьопою не говорюсь. Да. Франківську в цьому році зняли серіал для молоді. Тобто, які проблеми зараз в молоді, що їх хвилює. Що коїться? Франківська молодь власними силами зняла серіал. Історія про п'ятьох абсолютно різних людей, які покажуть глядачам життя сучасної молоді в Івано-Франківську. Молодіжний серіал складається з 8 серій, знятий власними силами та коштами. Особливість серіалу в тому, що серед головних акторів немає професіоналів. Тобто, ну, і критикувати ми, відповідно, дуже сильно не можемо. Але подивимося на проблеми франківської молоді. От що зараз, що їм не так? Спойлер не крутиться. Будемо дивитися першу серію. Перша серія 15 хвилин. Тобто, можемо будемо після якихось сцен коментувати, ти дивись. Ми вже не будемо критикувати по здоров'ю, так? Так. Ну, ясно. Да, до речі, такі підкачені. Ну, дякую. Що? Та слухай, ти тебе вже зав'язувався. На, не грузи. Так, серйозно. Ти ж сам знаєш, що це тобі на користь не піде. Послухай. Мені до сраки. Так що і ти, будь ласка, не лізь сюди, добре? Погнали? Погнали. Ти що, якийсь потухший дуже? Та Ден знову бавиться наркотою. Спалив його після тренування. І він навіть не ховається. Сильні ми спортсмени. Ай, давай ти не починай. Ти що, куди їдемо? Їдемо до універу, заберемо Машку. Я вже думала, тебе не буде. Де ти пропадала? Шукала дорогу з лісу. Що? Ти принесла? Так. Да. От я тільки не розумію, для чого тобі така сума? Та я трохи вляпалась, але... Я сума, вона дала гривнями, там кілограм гривень, це дуже небагато. Ні? Ну, що вона могла вляпатись, як думаєш? Там не віддала 300 а, гривень ти на знаєш, карточку? Да? Я так дивився, але... Ну, швидко. Її знайшли з наркотиками, і вона міліції хоче відкупитися. 300 гривень? Ну, там велика сума, вона сказала, що велика. Ну, так, але там якісь пару гривень дали. Мені здається, що це більше похоже... Хай би ломбард хрестик здала би. Ну, ні. Таке більше, ніби вона по кредиті в Приватбанку видно. Ну, подивись. Опа-опа, дивись, яка мала. О, ти куди так спішиш? Ходи сюди, бійся. Бач, він її не потрогав за ягодицю, типу, бач, цензура, напевно. Може, це була така, знаєш, сцена, ну, імпровізаційна, що там якась дівчина йшла, думаю, що зараз... Звичайно. Але я тобі скажу, дивись, оцей образ, ну, блін, ну, які зараз гопніки в 2020-му, типу? 2К20-му вже, типу, цей, гопніки. Ні-ні, чекай, не виключай, бо в чому прикол, типу, що, ну, ладно, ще колись, да, не спорю, були такі ще років 15 назад, не спорю, ну, але зараз ви таке не зустрінете, народ, це просто якісь кліше, знаєш, ті, такі, ну, може бути таке, що і сидять хлопці трошки на підпитку, як ми бачимо, іде, ну, але вона більше, він більше, опа, мала, як гопнік, знаєш, говорити, да, він би, якщо це був такий чувак, як я, сидить просто, і да, типу, я такий,
Ну, яка там жопа, там, бо таке би щось сказав. Як ми вчора і позавчора. Да, щось типу того. А не типу, отако на картах сидить, йому ще сімочок не вистачає, знаєш, типу, реально. Ну це вже не актуально, народ. Типу. Все добре, привіт? Привіт, там. Точно? Так. Ну я зараз вернусь до себе. Назад, може не треба. Починається. Це красивіше. А так, напевно, не можна говорити, да? Чого? Якщо ми сказали, що ця дівчина красивіша за ту попередню. Ну, це чого? Чи ну, можна? Є? Чого не можна? От, тобі теж вона красивіша? Да. Ну, тут нічого поганого нема. Може, от зараз вони от, будуть на нас дивитися і от скажуть, що Степан красивіший за Грибовича. Я не обіжусь. Ніхто так не скаже. Здоров, що скажеш? Де, ти нормальний? Сне, я думаю, вам вже досить. Питання? Воу-воу-воу, чемпіон! Це якась смішна сцена, я не знаю. Мені подобається, прикольно. Так, подобається. Чемпіон! Чого я це не зняв? Та взагалі круто, рахується ж хлопці, як ми плюс-мінус, зняли серіал цілий. Ну, ще й молодші, нехай. Ну, своїми силами, так, да, ні, ну це... Дуже круто. Круто. Є сюжет, щось... І декілька, не тільки, бо буде в нас, я не знаю, чи буде на огляду ще один серіал, то там тільки одну серію випустили, і все. А це реально перший франківський серіал в Ютубі, і багато переглядів набрав. Перша серія, по-моєму, 50 тисяч переглядів набрала. Тобто, ну, тобто, реально класно, звісно, молодці, але ця сцена... ну, як мені здається, бікою би закінчилося. Той гопнік такий дерзкий був, він би хоча б... Цей сильніший би... набагато, вони би не боялися. Ні, ну так, ні, чого, вони їх двоє. Вони худенькі, а цей дивиський на кості. Ну, але він їх би розкидав би там, знаєш. Він ще з татуїровками. Ні, ну так, але ті би гопніки напали на нього, він би їх раз, ні, два. Він би спочатку виробив сильнішого, а слабший втік. Я так в книжці ЗБЖ читав. Угу. Оба так. А що, до речі, там може теж якийсь серіал зняти чи ні? Про когось там? Не знаю, поїзд в Пукан хіба. Ну ти ви, доброта. Маша, ти вибач, але я не люблю цю худобу. Та нічого, дякую. Ти мій герой, тепер знаєш як ти. Але бач, він з братаном сидить, а не з жінкою. Це нормально, респект. Респект, да? Респект, це з нами. Але чекай, братан, це ж його дівчина. А не є цей, що він не посадив дівчину наперед. Це ж не його дівчина. А чия це дівчина? Цього чувака. Що, так ну... він міг ззаді сісти з нею за ножку так трогати. А, ну так. Да. Що то якби був драйвер, водітель би був, так? Да? Так. А він до кінта сів. Правильно, вибирайте кінтів. Як то кажуть... Сьогодні кінти, а завтра мінти. Або... Ні, як там... Слухайте, мені подав круту ідею для відео. Не нову, але такого в нас походу ще не було. Народ, слухайте, хочу запустити нову рубрику про те, як я очищаю місто від худоби, від бидла, яке розпиває в громадських місцях алкоголь. Скоро будуть перші відео, підписуйтесь і чекайте. У нас багато розпивають людей в громадських місцях алкоголь? Я так чесно не замічаю, типу, щоб їх... Раніше було багато, я не спорю, а зараз, по-моєму, вже всі... Десь не сидять, я... Раніше в садиках, я сам пив в садиках. Серйозно, що охранники нас виганяли. А зараз я не знаю. Було дуже багато молоді, яка пила пиво в садиках. І це було вечором, десь 6-7, отако. І така, як ти кажеш, між гаражами. За гаражами. Типу, да. А зараз, по-моєму, такого на хаті всі зібралися, цю впіска, правильно, як це називається. Все, і бухаємо. Стас, тебе цей твій телефон зажене в задницю. Ти з нього не вилазиш. Подивимось. Слухай, подай, будь ласка, зарядку в бардачку. Братан, ти серйозно? Не все, це стартовий, ми відео знімали. Ось номера, ось список. У них є, до речі, я так замітив, рекламна інтеграція, але вона дуже швидка. Тобто молодці, що не акцентуєте увагу. Там, по-моєму, на початку зал був, зайкос, то там просто на задньому плані. А тут, наприклад, кава, і вони так зразу переводять. Тобто не акцентують на цьому увагу. Тому... Зазвичай перед приїздом вони телефонують і можна зробити нове замовлення. Здорово, народ! Зараз я б'ю найсмачнішу каву в місті Івано-Франківськ, її ви можете скуштувати на площі ринок біля Радуші. Тут, до речі, я взагалі каву не п'ю, але я проходив повз і кілька разів звертав увагу, що там симпатичні дівчата працюють.
Саме в цій точці. Вони, можливо, відбирають якось. Совпадіння? Не думаю. Не? Я би теж, якби мав свою точку, я би красиву дівчат ставив на касу. А якщо не дуже красиво, але гарну роботу свою робить. Ні. Ясно. Тобто для тебе зовнішність. Я поняв. Ви, блін, як їм класно, кальянчики, є ще щось, а не якась трава, непонятно звідки взяти. Тама, та у подружки. Мам, та які гульки. Тама! Я не зрозуміла, ти куди? Мама набрала, нагрузила. Ти навіть це нікому не кажи. Ти хоч повернешся? Сумніваюся, вона казала, що розмову має. Напевно, зараз про універ буде грузити. Ну, я тебе прикрию, щось придумаю. Дякую. Набереш? Угу. О, а де та Нюха пропала? Гарна вся дірочка. Таня тільки що позвонила маму, отворила її і вкрала додому. Вона змія рахує дволика, так? Не? Ні? Чмокнула. Жінки, ні? А я мені ще якийсь чел, знаєш, там фу, самому там якась тьолка позвонить, алло, ти де там, та бухаю з кентами, типа, а ну їдь сюди вже, типа. І він зразу речі збере, там, та мені теж мама позвонила, там, ну а сам фу. Дивимося, дивимося, це вже зав'язка, так би мовити. Так, да, змія, змія, ну такого. Така, слухай. А так її дивися. Бог покарав, це її Бог покарав в попередній. Здорово, братва! Завтра з моїм братаном Назіком йдемо наводити порядок у Франківську. Ми вип'ємо багато алкоголю і покажемо вам цікавий контент. Слідкуйте, буде круто! Чувак такий, бля! Мені б ще вдома сиділи, знаєш? Йому треба було в 83-му народитися. Тому блогер? Оцьому хлопцю, 83-му, бо він, бачиш, він такий несучасний. Йому ці інстаграми... То так, як мені. Проблема тільки, от, що я хотів, я дивився, дуже от вночі, коли ви знімаєте, вечором, проблема зі світлом. Все-таки я би їм би казав... Складно лампи купляти. Це... Ні-ні, лампи не може, якось там знімати, якусь техніку може зайчити кращу, їм би на нічні... Це не та, ну. Нормально, мені подобається. Ну так. Зато я розумію, що це ніч. Ну так. Да. Я двічі не повторюю. А, привіт, малюк, це ти. Зараз пішки підеш. Та я ж з любов'ю. Ти звідки куди? Та з тусовки, а ти куди катаєшся? До Назіка їду трохи тусуватись буду. Mm-hmm. Всі тусуються. Один з тусовки, другий на тусовку. Класно, молоді. Але тусуйтеся, бо потім сім'я, діти. Можна, в принципі, і тусуватися, типу, пофіг, типу, але вже не то, типу. Ну. Це знову ж таки підтвердження, що у попередньому випуску ми все правильно проаналізували. Так. От навіть моя рекомендація качати ягодиці. Якби вона прокачала ягодиці, її би на кращі тусовки брали би. Розумієш? Типу, в іншому місті? Ні, до кращих хлопців. Вона би зараз сіла би не в якісь там Міцубіші, а в Порше. А так, ну тут і багато таке Порше у нас в Прагі. Дуже багато Порше. Так? Да. Але ж я надсилала вам гроші 3 дні назад. Я не розумію. А може це знаєш? Оці, що з тюрми дзвонять, типу, і кажуть, у вас кредит там 300 тисяч, типу, вам треба віддати, знаєш? Ці тюремні мошенники, що ти знаєш про них чи ні? Що вони телефони там їм на зону завозять і вони набирають людей? Чи на чому? Це більше я звернув увагу на фразу «я не розумію». Так ніби це, знаєш, вона сказала і от ви вже самі собі, знаєте, вирішуєте ситуацію. Ага. А це ага. Ж, ну не розумієш ти і що. Ну гаразд. Все буде добре, ми витягнемо вас з цього. Коля як? Не п'є, надіюсь? Мама! Ну все, мам, не плач тільки, будь ласка. Просто не кажи йому, що я присилаю тобі гроші і все. Добре, люблю тебе, папа. Інтрига, інтрига. Ні, вона молодець. Подобається. Так.
Ну, як актриса. Ну, як Кіра Найтлі. А що, от ми так подивилися, типу, хто тобі саме більше? З хлопців, з дівчат? Це дівчинка з хлопців? По акторській грі. Так. Ну, та попередня дівчина Сучку теж грає пристойно. Ця така в ролі Кітюшки теж молодець. Хлопчина той, що хороший мальчик, пай мальчик, він теж молодець. Всі молодці. Всі молодці. Ще не спиш, Тань? Ні. Я ненадовго. Але хочу поговорити за твої гульки. Ми з тобою вже про це говорили. Але я тобі скажу, ти знаєш, як зараз цей молодь, там щось підходиш, хоч з дитиною поговорити, а ми вже про це говорили. Я би той телефон повитянув, сказав, ну, ні? Наказано. Слухати треба, ні? Тут такі якісь такі слухи. Помагаєш, кормиш, а вони ще й носом вертять. Ну, але я не бачу результату. Таня, ти весь свій час витрачаєш на забави. Таке враження в голові тільки пацани і тусовки. Пройдуть, пройдуть від безвозврата, года пригодні к розврату. А підручник буде стояти на місці завжди. А то, що він ти, не вовк, то, ліс не втече. Ліпше би бухав, гуляв, ніж вчився. А, набагато краще би було. Як ти казав, на що мені той інтеграл там чи по що? По диференціалу. По диференціалу, там ще щось. Степа вчив. Геній, все знає, але... Це тобі знав, повже. Але не гуляв ніде. Скільки ти раз згуляв, коли ти був в університеті? Ні одного разу. Ні одного разу? Та як я енки не мав. Так він і... Тебе що? А як в тебе тоді енки були? Працював. Тобто ти працював і вчився, і не гуляв. І на змагання їздив. А я енки відробляв. Так, так що якби в твоєму молодості були і тусовки, і гаражі, ну, було би що згадати. Мені є що згадати, повірте. Деколи це не завжди позитивні емоції, але мені здається, баланс треба знайти. Тобто не дуже, щоб переклон якийсь був. І щоб не дуже багато вчитись, ну супер таке, і нікуди не виходити. В Ютубі подивитися відеоролики айтіпедії, і хватає для базової освіти. Майнкрафт, картина, холст, масло. Живопись всегда была мне чуждой, но здесь даже мой непрофессиональный аматорский взгляд не может не рассмотреть оттенки чего-то великого. Я вижу будущее этой картины в центральных залах Лувра, облепленное массой ценителей эпохи постмодерна. Excusez-moi, désolé, je ne parle pas français. Какая чистота форм, какая грация вкуса, какая гармония цветов, это шедевр. Трахните меня в очко. Пардон? Неужели я поеду это вслух? Опа! Чуешь, Сань? С той роголики не шипило разлив. Класс. Молодей. Дали йому, значить, звіздюлей, маю дати. Напевно, то треба дивитися другу серію, сука. Да, бачиш, інтрига яка. Я так ніби я й забув, що бачиш, що значить вони тут сценарно добре зробили, що він типу з пацанами підійшов там в кінці, там він ще якось покликав. Не просто так та сцена була, рахуй. Так, а вони продумали Монте-Крісто, оті хлопці. Що ти думаєш, можна дивитись, в принципі, потім продовження? Мені дуже подобається цей серіал. Будемо якось зацінимо. Шикарно просто. Будемо хоч всі 8 серій подивитися. 9,2 IMDb оцінка. Серіал кльовий, типу, все супер. Персонажі фактурні. Але ні, я ще скажу по технічній більшій стороні, бо я як фотограф і відео знімаю. Як Стаса, як просто. Так. Звук. Звук те, коли вони бубнять. Я не звернув увагу. Не звернув увагу. Ну мені так здається, може помилятися. Раз. Друге, вночі, я би все-таки якусь там, оце особливо остання сцена, типу, теж, ну я не знаю, мені би більше би світла би хотілося. І що я вам ще пропоную, бо у вас вже перший, в принципі, перший сезон знято, але на другий сезон я би їм би рекомендував би брати тут відомих людей з Франківська. Кіру Найтлі, Леонардо Ді Капріо. Ні-ні, якщо би, ну, от Вербу запросити, наприклад. А це не відомі хіба люди? Мені здається, вони теж відомі. Ну, я їх не знаю, типу. Ну, таких, що Франківську знають, там, Пустовіта, умовно, типу, цей. А де ви? Красія, може. Це буде бомба. Ну, це би було... Талант. Таких, ні, реально, таких людей, що знають. І якусь, і відповідно, вони б взялися і щось могли там, ну, Пустовіта. Розумієш, це ж малолітки, за які дивляться, кажуть, а кого це ти назвав? Ні, так що, вони, думаєш, не знають? Можливо, вони знають цих акторів. А Сашу Пустовіт, думаєш, не знають? Ну ладно, я чи цей? Не знаю.
Кадзаєву там умовно. Да? Просто я думаю, що вони б відзнялися. Просто їм треба якісь такі камео короткі на 30 секунд. Не обов'язково таке, знаєш, нам треба вас відзняти на 20 секунд, щоб просто в кадрі появилися. І все, типу. Буде прикольно, якась відсилочка, ще щось. Тобто, що можна розвивати цей серіал, робити декілька сезонів, мені здається, спокійно. 3-4-5 сезонів там. Спокійно можна. Ну, в общем, ось так. Так що молодці. Будемо чекати продовження серіалу. І обов'язково ще потім подивимося нові серії по мірі можливості, коли в нас буде час. Всім дякуємо за увагу. Якщо ви хочете бачити нові реакції, підписуйтесь на наш канал. І якщо хочете матеріально підтримати, всі необхідні реквізити є в описі під цим відео. Все. Всім дякую, пока.